Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Лауреат Нобелівської премії з літератури Герман Гессе дуже чітко підкреслює, як в часи середньовіччя знали мандрівники, знали паломники, що прийшла чума, що прийшла смерть. Вони це знали, коли чули страшний рев корів. Не було кому подоїти корову, корови страшно ревіли, і кожен здалеку, чуючи цей страшний рев, знав, що в це село або в це місто прийшла смерть. Бо корова не може без людини, а людина не може без корови. Людина і корова – це як інь-янь, якщо говорити про якісь філософські аспекти. А для українців корова не менш священна людина. Якщо я робив соцопитування в себе в інстаграм на сторінці, спитав людей, де корова священна тварина, в Україні чи в Індії? 60% людей мені відповіли, що в Україні. Тому що в нашій державі, на нашій святій українській землі, яку ця влада хоче безбожно продати, корова – це символ достатку. Корова – це найбільший друг людини. Корова – це те, що рятує часто українців. Але через дурнувату, безпринципну діяльність чинної влади на догоду іноземцям, які бачать нашу державу з придатком сировинним, сировинною колонією, що відбувається? Ведуть корів на забій. Любить людина корову, яка в неї в хліву живе дома, і веде, а не може продати молоко. І веде корову на забій. А корова ж все відчуває. Корова плаче. Вона хоче бути другом людини. Вона хоче допомогти. А що тому нещасному селянину зробити, якщо нема нормальної закупівельної ціни на молоко? А багато хто з селян взагалі молоко продати не може. Зверніть увагу. Швейцарія, де люди живуть, як в раю на землі, як у Бога за пазухою. Не член ЄС, щоб зберегти своїх корів. А в нас скоро корови будуть, як динозаври в музеях, тому що абсолютно дурнувата діяльність влади до того доведе. Наша ж політика Радикальної партії – це встановити закупівельну ціну на молоко мінімум 6 гривень. А буде Ляшко президентом, 10 гривень буде закупівельна ціна на молоко. Наша політика – це скасувати ПДВ для ферм, які виробляють молоко. Наша політика – це, як казав колега Мосійчук, заборонити пальмову олію. Наша політика – це дати дотації на корів. В Італії на кожну корову селянину дають 1000 євро на рік. В Україні – хоча б 10 тисяч гривень на рік, щоб селян... Я просто вже почала хвилюватися, що виступи закінчуються і ще нічого не сказано про корову. Ну, слава Богу, балансу...